вами знаходимось на автомобільній дорозі Якимівка-Кирилівка. Автомобільна дорога територіального значення. Зовсім скоро цей напрямок буде одним з найзавантаженіших у Запорізькій області. До Азовського моря відпочиваючи поїдуть зі всієї країни. Сьогодні підготовка до оздоровчого сезону йде повним кроком. І покращення транспортного сполучення з нашою курортною Кирилівкою є одним з найголовніших критеріїв. Капітального ремонту на цій автодорозі не було більше ніж 20 років. І ось нарешті, завдяки програми президента України «Велике будівництво», ми маємо можливість відремонтувати та покращити якість нашого азовського транспортного сполучення. Також хочу висловити слова подяки голові обласної державної адміністрації Олександру Старику за підтримку, саме за його сприянням такі об'єкти були включені у програму «Великого будівництва». Так як я бачу, роботи тільки розпочались, але курортний сезон вже досить близько. Я думаю, Олег Анатолійович, ми з вами повинні тримати руку на пульсі та контролювати сроки виконання та терміни виконання робіт, щоб не завдавати незручності відпочиваючим, які будуть їхати, та транспортних колапсів на цій артерії. Виконуючий обов'язки керівника служби автомобільних доріг у Запорізькій області. Я думаю, він більш детально розкаже саме про проєкт, строки виконання